В чаті 1-AUTO запитали одне дуже правильне запитання. Звучить воно так. Друзі, підкажіть, сажевий фільтр треба вирізати або треба його помити? Друзі, всім привіт! Я думаю, треба зробити рубрику про автомобіль просто і розповісти, наприклад, для чого потрібен сажевий фільтр, як його використовувати, і тоді у вас буде розуміння, чи треба його мити, чи треба його вирізати. Або взагалі не треба нічого з ним робити. Що таке сажевий фільтр? Це така коробочка, котра стоїть на вихлопній системі після колектора, і лише вона є на дизельних двигунах. Для чого вона потрібна? Вона в себе збирає сажу. Сажа – це продукт горіння солярки. Для того, щоб не забруднювало навколишнє середовище, для того, щоб не було такого бздіща від спаленої солярки. Ну, запах Богдана, скажімо так, жовтого оцього. Саме для цього потрібен сажевий фільтр. Як він працює? Він певний час в себе збирає цю сажу. І там є така ємність, цей сажевий фільтр – це ця ємність. Вона до критичної маси збирає в собі цю сажу, і потім включається процес регенерації. Коли вона прожигається, і зайва сажа просто пух і вилітає в атмосферу. Значить, зазвичай цей процес проходить на трасі. Для того, щоб включився сам сажевий фільтр, мається на увазі звичайна регенерація, треба поїхати відстань десь кілометрів, напевно, 25-30 з однією швидкістю. Так, щоб тахометр був приблизно трохи більше 2000 обертів. Тоді автомобіль бачить, що можна регенеруватися, включає регенерацію, прожигає і всю сажу викидує, і процес починається знову. Для тих, хто їздить в основному в місті, розумієте, що треба іноді виїжджати і на трасу, для того, щоб цей сажевий фільтр просто прожигався. Звісно, у деяких автомобілів є примусова регенерація, тобто вона і в місті може регенеруватися. От, наприклад, у Мерседеса, коли вже буде критична маса, AdBlue наливається і воно прожигається. І таке враження, що зламалась машина, воно так диміть починає, що просто караул. А це значить, що машина в основному їздить по місту і повністю забився сажевий фільтр, далі вже збирати цю сажу не можна. Тому, якщо у вас, наприклад, Мерседес, і ви їздите по місту, і в якийсь час іде такий синій-синій дим на протязі десь приблизно 2 хвилин, і ви цим туманом затуляєте 2 квартали, не пугайтеся. Це нормально. Це так і повинно бути. Як зрозуміти, що сажевий фільтр вже забився? Він просто, коли вже набирає критичну масу, загорається на приборці такий фільтр з точечками. Ну, ви побачите, я десь прикріплю цей значочок. Для тих людей, хто користується автомобілем лише в місті, дуже раджу приблизно раз в 1000 кілометрів, ну або десь 700, 1000. Чому така незрозуміла відстань? Тому що сажеві фільтри, вони мають різний об'єм. І у когось це більше, у когось це менше. Так от, приблизно раз на 1000 або до 1000 кілометрів треба виїжджати на трасу. Тоді система сама побачить, що ви їдете на трасі, а ознаки наступні. Приблизно 20 хвилин треба їхати з однією швидкістю, і приблизно трохи більше 2000 оборотів повинно бути на тахометрі. І тоді система розуміє, що можна зробити і регенерацію сажевого фільтра, і вона включає автоматичний прожиг. І ефект такий, що от їдете, і іноді можна побачити такий пух, легкий димок пішов з вихлопної труби. Це значить, пройшла регенерація сажевого фільтра. Чому стає питання вирізати сажевий фільтр? Ну, спочатку треба розуміти, що наслідки цього – це вже неправильне використання саме сажевого фільтра. І, до речі, як його правильно використати, я скажу трохи пізніше. А зараз повернемось до того, чи варто його вирізати, або можна його ще помити. Так от, коли сажевий фільтр перестає працювати, він дуже сильно забивається, і машина просто через нього не дихає, скажімо так. Не проходять вихлопні гази через цей сажевий фільтр, іде дуже великий підпор на двигун, і двигун погано дишить, скажімо так, якщо не вдаватися в подробиці. І сажовий фільтр або треба помити, або треба його вирізати. Вирізати — це просто вирізається і ставиться новий. Але новий – це дуже недешева штука. Мається на увазі сам сажовий фільтр, він вартує дуже дорого. І тому в нашій державі, в Україні, не обов'язковий техогляд. І коли вирізаємо сажовий фільтр, то розуміємо, що забруднюємо дуже сильно навколишнє середовище. Для зелених це парниковий ефект і всяке таке. Але сажовий фільтр можна ще помити. Чи допоможе, чи ні, це залежить від того, наскільки вже заліплені, засульфатіровані пластини, наскільки налипло сульфат, сульфати поналіпали на пластини. І якщо їх не дуже багато, то це допоможе, ну допоможе, скажімо так, не на дуже довго, але допоможе. Якщо їх нема, то це допоможе надовго, в разі, якщо потім його використовувати правильно. Але якщо вирізали і дивимося, що вони просто заліплені, ці пластини, то вже його мить, нема сенсу його проще викинути. Вирізати, поставити туди трубу, перепрошити мозк для того, щоб система розуміла, що в неї вже нема сажового фільтра. І вона вже, наприклад, не Євро-5, а якась там Євро-2 або Євро-3 без сажового фільтру, і все. На роботу автомобіля, ну, можна сказати, якщо при правильній прошивці, це ніяк не впливає. Але якщо ви живете в частному секторі, то готуйтеся до того, що прогріть свого коня десь взимку або восени, або влітку. У вас не вийде, тому що буде так чадіть, що просто караул. Вам не буде чим дихати. Тому, якщо ви в частному секторі, то або трубу на вихід, або... не доведіть до такого, щоб треба було заміняти сажовий фільтр. А тепер, як не довести, щоб вирізати або промивати сажовий фільтр? Для правильної роботи сажового фільтру є декілька обов'язкових умов. Перша умова – це якісне паливо. Це паливо, де майже нема сірки. Бо саме сірка – це є ворог і сажового фільтра, і мастила. Друге – це правильне мастило з допуском, ну, наприклад, якщо ми беремо C5, розглядаємо Євро-6, то це низькозольне масло. І саме правильне мастило приведе до того, що ваш сажовий фільтр проживе довше, ніж потрібно. Якщо використовувати інше мастило, 10, 20, 30 тисяч приблизно нічого не буде. Но потім на відстані оці сульфати забивають пластини сажового фільтра, і процес вже неминучий. Тому використовуйте правильне мастило, скажімо так, дороге паливо, і ваш сажовий фільтр буде їздити набагато більше. Як зрозуміти, на якому мастилі вам їздити? Ну, тут про мастило треба окреме відео записати, але в будь-якому магазині можна по каталогу подивитися, який допуск саме для вашого двигуна. Конструкція двигунів, вона трошки різна, і для різних двигунів різний допуск. І ось важливо в комплекті з сажовим фільтром вибирати, ну не то, що сажовий фільтр, а для сажового фільтра, якщо ми сьогодні спілкуємося про сажовий фільтр, треба брати те мастило, що розраховано виробником саме для вашого двигуна. І все це можна дізнатись в магазині, де продають мастило. І дуже раджу не заливати контрафакт, бо стосовно мастила, це взагалі, скільки є автомобілів, стільки і буде спілкування про мастило. Зазвичай все мастило – це з однієї бочки. Ну, мається на увазі, основа у будь-якого мастила, вона одна. Пакет присадок у нього різний. І саме пакет присадок робить вартість автомобіля, вартість мастила для автомобіля. Чим воно дорожче, тим воно має дорожчий пакет присадок. А контрафакт – це така штука, де в класній, красивій баночці заліт сурогат без пакета потрібних присадок, що просто губить ваш автомобіль. От, наприклад, в Європі використовують масло на Longlife, велике життя або довге життя цього масла, і якщо використовувати правильне пальне, то на цьому мастилі можна їздити не 10 тисяч, а 20 тисяч, наприклад, в деяких державах 30 тисяч. бо пакет присадок, він не розрушається. Там така велика хімічна формула з таким довгим хвостом. Але, наприклад, в Україні нема такої палива якості, як правильно сказати, де немає такої кількості сіри. Тобто у нас завищений коефіцієнт цієї сірки в паливі. І саме ця сірка розрушає оцей хімічний хвост цього мастила. І це мастило втрачає свої властивості із-за того, що у нас погане паливо. Так от, чи вирізати фільтр, чи його міняти, це вже насправді при умовах правильної прошивки вирізаного сажевого фільтра нічого автомобілю не буде, і якщо все зроблено правильно. Але якщо убрати оце «якщо», то далі вже залишається тільки принцип моралі. Бо якщо використовують двигун там, де нема сажевого фільтра, то воно дуже шкодить навколишньому середовищу. Під цим відео ви можете задавати свої запитання, але наголошую, для всяких хейтерів і дуже розумних людей. Це рубрика про автомобіль просто. Якщо ми зараз будемо заглиблюватися в принцип роботи, в хімічні формули мастило, в ще щось, це буде вже не просто, це буде глибоко. А у нас ціль людям, хто не розуміється сильно в автомобілях, пояснить дуже просто, що робить, які лайфхаки тримати у собі в голові, щоб автомобіль просто їздив довше і він не хворів. На сьогодні все. Дуже сподіваюсь, що я дуже просто розповів про сажевий фільтр. Ну, якщо ні, напишіть про це в коментарях. Все, на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-AUTO. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.